Добрий день, українці! Минуло 100 днів незламності нашої країни, 100 днів війни. Вже весь світ знає, що Збройні Сили України здатні мужньо тримати оборону. Ці 100 днів змінили нас назавжди. Російська агресія, в тому числі, була спрямована на роз'єднання нашого народу. Але сталося навпаки. Задля спільної перемоги українці об'єдналися по всій країні. Кожен день в Україну доставляють гуманітарні вантажі. Тільки за травень ввезено понад 126 тисяч тонн гуманітарної допомоги. За цей час Збройні Сили України звільнили від окупантів 1017 міст та селищ. 370 з них вже розміновано, в інших працюють ДСНС. На деокупованих територіях Київської, Харківської, Чернігівської, Сумської та Житомирської областей вже розпочато перші роботи з відновлення житлових будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. Станом на сьогодні 1194 об'єкти повністю відновлено. Поступово відновлюється транспортне сполучення у звільнених містах. Автомобільне сполучення відкрите у понад 700 населених пунктах. Медичні заклади працюють на 26% деокупованих територій. Продовольчі магазини працюють у понад 600 населених пунктах. У майже 300 населених пунктах відновили роботу банки. Харківщина тримає оборону. Кожного дня на вулиці Харкова, ризикуючи власним життям, виходять комунальні служби, щоб навести лад у місті. Тільки за вчора комунальниками зроблено закриття понад 100 вибитих вікон, демонтаж 27 пошкоджених дитячих майданчиків. Газопостачання відновлено 326 споживачам Харкова. Проведено відновлювання роботи наслідків ворожих обстрілів газорозподільчих мереж в місті Дергачі, селі Вільхівка, селище Золочів та селі Велика Бабка. 6430 мешканців селища Золочів знову мають в своїх домівках світло. На дорогах Харківщини триває ямковий ремонт. Обсяг виконаних робіт складає понад 2,5 тисячі квадратних метрів. Загальна кількість залучених працівників на дорогах Харківської області – 192 особи та 97 одиниць дорожньої техніки. Вчора було відкрито рух для всіх видів транспорту на автошляху Київ-Дніпро. Протяжність збудованої дороги від міста Дніпро до каналу Дніпро-Донбас – майже 29 кілометрів. Тепер рух дорогою за маршрутом Дніпро-Київ стає значно швидшим, а трафік вантажного транспорту відбувається поза межами населених пунктів. Кожного дня до Чернігова повертаються люди, тому відновлена логістика залізничного сполучення є надзвичайно важливою. У мешканців Чернігова є можливість швидко дістатися потягом до Києва. Наразі між Києвом та Черніговом курсує 3 пасажирських поїзди за напрямками Київ, Вінниця та Івано-Франківськ. Також на Чернігівщині відновили пасажирський рух між Черніговом та Славутичем. Житомирщина відновлює зруйновану інфраструктуру. На території Малинської та Овруцької територіальних громад проводиться очищення від вибухонебезпечних предметів. В селищі Народичі ведуться роботи з будівництва тимчасової переправи. В обласному перинатальному центрі Житомира комунальні служби продовжують заміну вікон. В Шомерській територіальній громаді вже розпочинають скління вибитих вікон. У Сумській області ДСНС, комунальні та дорожні служби працюють безперервно, щоб якомога швидше привести міста та селища до ладу. В селі Запсілля проведено огляд дитячого садку та церкви, що зазнали пошкоджень в результаті авіаобстрілу. В містах Охтирка та Тростянець тривають роботи з прибиранням вулиць та благоустрою. На дорогах Сумщини дорожні служби проводять ремонт дорожнього покриття. За дорученням керівника Офісу президента Андрія Єрмака, на цьому тижні у співпраці з ЮНІСЕФ в Україні розроблено план відновлення зруйнованих шкіл до 1 вересня. По всій країні пошкоджено близько 20% шкіл та садочків. Ці заклади потрібно або повністю реконструювати, або зносити і будувати з нуля. На Київщині триває боротьба з мародерством. Після деокупації Національна поліція викрила 463 зловмисника. Проведена колосальна робота з відновлення електропостачання у всіх населених пунктах області. Тепер понад 260 тисяч споживачів знову зі світлом. При тому, що ще у березні було знеструмлено 500 населених пунктів Київщини та пошкоджено 10 тисяч кілометрів електроліній. Дякуємо всім спеціалістам. Слава Україні! Слава ЗСУ!